7 січня православні християни відзначатимуть Різдво. Напередодні – святвечір. І віряни зазвичай готують 12 страв, серед яких найголовніша – куття. Вже за два дні до свята люди купують різні продукти, аби приготувати традиційне меню. Подімак, ізюм. Куття є вже вдома, все є, тільки залишилось приготувати. Вареники, грибний суп, кутю. Салат який-небудь приготовимо, вареники зробимо, пірошки будемо пікти. Та чи охоче чернігівці купують продукти напередодні свята? На одному із ринків Чернігова продавці кажуть, ажіотажу цьогоріч немає. Слабо. По сравнению з тим годом, в тому году дуже гарно було, в цьому году не дуже. Раніше мак як-то брали для куті, тепер в цьому році вони беруть ізюмчик тільки. По 100 грамчик, по 50 грамчиків беруть, на кутю курагу чуть-чуть беруть і чорносливчик. Традиційно кутю господині готують із декількох інгредієнтів – пшениця, горіхи, мак, родзинки, курага та мед. В яку ціну вони сьогодні, запитуємо у продавчинь. Куття отака зима, 400 грам, вона стоїть 15 гривень, є така маленька, по 10 гривень. Можна її залити водою холодною, хвилинок на 20. Вона тоді скоріше звариться. Щоб куття вийшла смачна, до неї додають мед. Найпопулярніший – гречаний, адже він запашний, каже Артем Масльонка. Він продає півлітрову баночку меду за 100 гривень, а ще торгує горіхами. В середньому десь 150-140 гривень кіло чищених. В тому році горіхи були 200-250 гривень, а мед трішки подорожчав. Надія Васильівна зі Старого Білоуса продає горіхи і городину, але, каже, покупців мало. Горішки. Рін, шавель, перець. Оце таке, що в мене є, потрошку беруть. За кілограм маку покупцям доведеться віддати 200 гривень. Є він і в маленьких пакетиках по 40 та 20 гривень. Асортимент продукції для різдвяного столу на ринку чималий. Той, хто хоче приготувати собі на святкову вечерю традиційні страви, може це зробити хоч і в невеликій кількості, підсумовують продавці. Головне, кажуть, готувати їх з любов'ю.